Ось такий атмосферний концерт у Запоріжжі музиканти джазового квартету грають вперше. Найбільш контрастні, найбільш звучні композиції – Дюк Еллінгтон, Телоніус Монк, Чік Корея, Джеф Лорбер. Тобто, починаючи з періоду 20-х років, від танцювального джазу до сучасного прі-джазу, з елементами басанови, латіна, самба, все воно звучить у концерті. Репетиції, діляться виконавці, тривали кілька місяців, адже важливо було поєднати інструментальну майстерність та творчу імпровізацію. Любий колектив, він складається із груп музикантів, по два, по три музиканти. І з ними треба, наприклад, фортепіано репетує з бас-гітарою, фортепіано з вокалом, а вже потім разом. Зазвичай прихильники цього стилю цінують емоції та настрій від самої музики. І саме таких фанатів тут і зібрало. Джаз – это кайф, это свобода, это крылья, это все. Ты каждый день учишься чему-то новому. Ведь джаз, самое интересное, это вот у нас есть аккорды, ты их поставил, и за ними следуют другие аккорды. Ну, это как 2 плюс 2 равно 4. А в джазе все по-другому. 2 плюс 2 равняется, и все, многоеточие. А ухо-то хочет до разрешения каких-то следующих, а его нет. И это завораживает, очень интересно. Однак сам по собі джаз – доволі специфічний музичний напрямок. У ньому поєднуються африканські ритми та європейська гармонія. Тож про нього дійсно можна сказати – музика не для всіх. Ви знаєте, музика джаз, вона слишком складна, слишком складна. Тому сказати, що я прям великий фанат джазової музики – ні. Ну, з удовольствием проведу, я думаю, сьогоднішній день, сьогоднішній вечір в кругу замечательних людей і музикантів. Та все ж знавці запевняють, у якому б вигляді нині не існував цей стиль, він завжди буде актуальним. Якщо ви хочете непогано розбиратися в музиці світового рівня, приходьте на джазові концерти, ви будете здивовані. Милослава Бондаренко, Олександр Булгаков, ТВ5.